У нас тут 365 добрих історій на весь рік. Чекай тепер. Перша. Десь подівся Коко. Ось, десь. Це Коко. Це вона шукає цього Коко. Ох, і засмутилася курочка Мирося. Першого дня нового року. Хотіла була обняти і привітати півника Коко. Побажати йому щастя в новому році. А сідало його порожнє. Мало того, вже 10 ранку, а він і досі не збудив ферму своїм кукуріканням. От умилася вона хутенько, поклювала трохи кукурудзи і побігла до сусідів. «Не бачили часом Коко?» – питає вона розгублено. «Бачили, – кажуть вони, – учора ввечері вдвох із тобою. А чого це він не кукурікав сьогодні?» «Зате ми так добре виспалися!» – весело зарохкали поросята. Мирося занепокоїлася. «Де ж подівся її коханий півник?» Та в неї були вірні друзі. І от кинулися вони нишпорити по всіх усюдах. Далі. Тут.